Фирма Фейдал, антик декор, матси, мармурино, нанесение рисунка травертина. Первый слой наносится на сдир просто тонким слоем. Можно наносить как в цвете, так и белым. В данном случае мы наносим в сером цвете. Первый слой полностью просто в сплошную затягивается. От угла до угла. Аккуратно. После закінчення нанесення першого шара все це виглядить приблизно так. Тепер потрібно зачекати день-два, коли перший шар висохне, потім приступимо до нанесення слідуючого шара. От як ви бачите, наш перший слой повністю висох, і ми приступаємо до нанесення наступного шару. Наступний шар наноситься також шпателем, гладілкою на здір. Тонким шаром затягується. Потім затягуємо повністю від угла до угла. Потім чекаємо трішки, коли почне сватуватися. І вже робимо малюнок. От ми закінчуємо затягувати стіну. Після закінчення треба буде зачекати хвилин 10-15. І можна наносити малюнок. От коли ж другий шар почав підсихати, ми беремо шпательок і рухом як на здір робимо своєрідний малюнок. Головне не пропустити цей момент, коли він почав підсихати. Так наводяться тріщини. Мармарин потім глянцується і скривається воском. Зараз ми нанесли малюнок, тепер чекаємо, коли все це висохне, і будемо наносити воск.